щоб ті, хто захищав місто, стали відомими. У міськраді презентували почесну відзнаку за оборону Миколаєва. Цю нагороду започаткували у травні 2023 року та вручатимуть військовим, рятувальникам, правоохоронцям, волонтерам та іншим людям, що обороняли місто. Ескіз розробляли 7 художників, скульпторів та геральдистів. Обрали роботу миколаївського фахівця Ярослава Ряснянського. Тут зображений хрест. Він дещо нагадує старовинні козацькі хрести. Найбільш впізнавана фігура – пам'яток Святому Миколаю. Дві лінії знизу хвилястя, які символізують, що місто на двох річках стоїть. Дата. Перші відзнаки вручатимуть 1 жовтня 2023 року. Планують нагородити 50 людей, у тому числі посмертно, повідомив миколаївський міський голова Олександр Сінкевич.